Із побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву у житті кожного вас вітає хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі тема я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині у цій студії ми говоримо про децентралізацію. Про неї нині не говорить хіба що лінивий. Її обговорюють і у тихих владних кабінетах, і на гамірних майданах, і в вузьково-дружньому колі. Та чи стане ота реформа запорукою успіху сільських громад? Чи отримують мешканці невеличких сіл та віддалених територій ті умріяні ресурси для свого розвитку, для комфорту життя, що вже маємо на Хмельниччині, загалом в Україні, на які перспективи можемо очікувати. Про це все далі говоримо в темі з нашими гостями. Знайомтеся, Сергій Яцьковський, керівник Хмельницького відокремленого підрозділу Центру розвитку місцевого самоврядування, Марія Горностай, керівник команди SKL International та програми розвитку ЮЛІД в Україні, та Алла Погонець, директор агенції місцевого розвитку Нетішина. Добро здоров'я, шановні гості. Власне, якщо говорити про те, що маємо сьогодні, пане Сергію, прошу вас коротко характеризувати, в якому становищі нині той процес децентралізації в нашій області, і якщо можливо, так в порівнянні приблизно з нашими сусідами, що маємо і чим можемо вже гордитися, що можемо показати, розказати. Насправді показати, розказати ми можемо вже на сьогоднішній день багато. На Хмельниччині 26 об'єднаних громад, які до себе включають 43,7% площі Хмельницької області або 30% від загальної кількості населення. До складу наших об'єднаних громад, щоб ви розуміли, включено 249 сільських, селищних, міських рад. Тобто 605, які є на Хмельниччині, 249 – це досить вагома частина, яку практично не можна ігнорувати. Ми розуміємо, що цей процес набув незворотнього шляху. Ви знаєте, насправді я можу зараз розхвалити і показати багато, або розказати про багато речей. У нас відкрита велика кількість дитячих садків, відремонтовано майже на 50 мільйонів доріг. На майже таку саму суму відремонтовано десятки кілометрів водогонів, придбано величезну кількість спеціалізованої техніки. Є 3 дитячих садка, яких запустили з нуля практично в об'єднаних громадах. І ще цілий ряд новацій. Але я думаю, що жителі тих громад об'єднаних, які в них проживають, вони самі на свої очі бачать. Я наводив самий простий приклад. Село Клоневе Городоцького району, Сатанівська об'єднана громада. Вуличне освітлення перестало працювати в 92-му році і запустилося воно в 2016-му зі створенням Сатанівської об'єднаної громади, до складу якої війшло село Клоневе. 12 кілометрів вуличного освітлення. Ось простий приклад тих змін, які на сьогоднішній день відбуваються на місцях. І насправді це перший етап. Перший етап, коли треба почати ремонтувати, умовно кажучи, ті дірки в інфраструктурі, які на 20 років, на які кошти не виділялись. Для цього за рік це неможливо зробити. Я буду відвертий, і ми розуміємо, що для цього потрібен величезний ресурс і ще один бюджет нашої держави, щоб все зробити і полагодити за рік. Але паралельно з першим етапом починає розвиватися другий, який пов'язаний з розвитком самих громад. Власне, про триріччя децентралізації в Україні минулого тижня йшлося на засіданні Кабінету міністрів під час спілкування із власне Кабміну із представниками регіональних ЗМІ. Прошу, будь ласка, коментар щодо того, як бачить процес децентралізації глава уряду. Прошу, будь ласка, коментар і далі продовжимо. До 2014 року ми втрачали місцеве самоврядування, ми втрачали села, ми нічого не зробили на центральному рівні для того, щоб дати можливість селу, селищу, місту розвиватися. І в 2014 році ми напрацювали ряд рішень і законів, які потребували підтримки. На превеликий жаль, тодішня Верховна Рада цього зробити не змогла. Я згадую 2015 рік. Деякі політичні сили, які навіть сьогодні є в парламенті, просто знищували інформаційно цю реформу. Жодного рішення не підтримувало для того, щоб ця реформа відбулася. Але сьогодні ми це захистили, реформа в дії і є вже відповідні результати. Тому хочу вас запевнити у тому, що ми будемо продовжувати реформу по децентралізації влади. Ми прийшли до певного етапу. Нам треба йти далі. І те, що за останній рік український парламент приймав теж надзвичайно відповідальні рішення щодо дооб'єднання громад, ліквідації чи можливість об'єднання громад
між районами. І багато інших законодавчих ініціатив тільки вдосконалюють систему, дають можливість до нових якісних результатів. Що має відбуватись далі? Чого би я хотів, як людина, яка і переживає, і бореться за цю реформу? Я хочу, щоб ми завершили створення максимально швидко повноцінних і самодостатніх громад, але, безумовно, це має бути тільки добровільно, і проводити процес і до об'єднання громад. І очевидно є те, що ті громади, які об'єднались, вони мають бюджети в 3, 5, 7, 9 разів більше, ніж вони мали окремо. Вони можуть, скооперувавшись, об'єднавшись, утримувати школу, садочок, будувати дороги або щось інше, що їм потрібно. Це насправді одна із самих успішних, системних, фундаментальних реформ. Я пишаюся цією реформою, тому що переконаний, що вона привнесе дуже багато позитивних змін в Україну. Фактично, це реформа, яка відроджує самобутність України і дає можливості нашій державі розвиватись. Власне, на цьому шляху Україні чимало допомагають різноманітні міжнародні програми. Пані Марія, скажіть, будь ласка, сьогодні на Хмельниччині ви з якою місією? Сьогодні ми працюємо з об'єднаними територіальними громадами і відкриваємо для них центр адміністративних послуг. Хмельниччина – найбільша область, яка, в якій ми відкриваємо 6 центрів адміністративних послуг з 26, які ми відкриємо по всій території України у 2017 році. Тобто Хмельниччина отримала, можна сказати, 25% і фінансування, і цього паю допомоги. Це проєкт ЮЛІТ, проєкт Європейського Союзу, який також фінансується деякими урядами європейських країн. Проєкт розрахований загалом на декілька років і завершується у 2020 році. Якщо у 2017 році ми відкриємо лише 26 центрів адмінпослуг, то до 2020 їх буде від 400 до 600. Тобто Хмельниччина може претендувати і наступні роки на можливість допомоги від міжнародних донорів? Звичайно. І оскільки ми робили прозорий конкурс, і Хмельниччина дала нам найбільше претендентів для участі в проєкті, то Хмельниччина навіть не може, а я би закликала і навіть громади, які ще не об'єднались, до об'єднання для того, щоб взяти участь в наступному конкурсі на отримання фінансування і допомоги відкриття центрів адміністративних послуг. Власне, для наших глядачів більш конкретніше, простіше, можливо, що дає отой центр надання адмінпослуг для мешканця віддаленого села, для мешканця невеличкого містечка, що це, яким чином поліпшується якість життя людини з відкриттям такого центру? Перше і саме важливе – це наближення послуги до громадянина. Тобто громадянину вже не потрібно буде їхати в районний центр чи в обласний центр для того, щоб отримати послугу. Друге, теж дуже важливо, це те, що послуга отримується прозорим чином, у прозорому офісі, абсолютно зрозумілими процедурами, термінами, з абсолютно зрозумілими навіть вартістю, так, що людині не потрібно нічого доплачувати, не потрібно з ким домовлятись, потрібно лише прийти і отримати послугу. По суті, це таке людське обличчя влади для громадянина. Знаю, що в одному з проєктів на Хмельниччині передбачений так званий мобільний навіть офіс. Тобто в далеке село не потрібно буде, скажімо, навіть добиратися до центру громади, а в віддалений населений пункт може приїхати і фахівець, і вже усі, не лише староста, а й конкретні фахівці можуть дістатися, скажімо, влада йде до народу, так? Абсолютно вірно. І причому, можу сказати більше, це інноваційний метод надання послуг, тому що в Україні ще немає такого мобільного офісу. Він буде відкритий вперше. І в Хмельницькій Славутській об'єднаній територіальній громаді запрацює отаке мобільне робоче місце, автомобіль, який буде їздити у віддалені робочі села, віддалені села, і для того, щоб надавати послугу, надавати результат послуги. Я дуже сподіваюся, що за прикладом ось такого створеного мобільного робочого місця вони запрацюють далі в усіх інших областях України. Тобто це пілот, на якому будуть вчитися всі наступні, так я розумію? Так. Власне, про те, як відбувається ці процеси за кордоном, пані Алло. Я знаю, що ви відвідали не одну країну, аби
повчитися, як правильно впроваджувати ті процеси децентралізаційні в Україні, що є корисного там і що, на вашу думку, варто нам запозичити для того, аби процеси децентралізації не оминули якісні наслідки, їх не оминули жодне село. Насправді процеси децентралізації Європи почались набагато швидше, особливо нам варто звертати увагу це на наших сусідів – Польща, Угорщина, Словаччина, які, в принципі, можна сказати, давно на цьому шляху, але ще вони в процесі. Мені здається, що процес децентралізації – це процес дуже довгий, дуже тривалий, і він вимагає багато часу, і він з кожним новим кроком виникає ще нова потреба, новий крок. Тому, в принципі, Україні найголовніше – це не створювати… не робити помилок і не створювати собі, скажімо, якихось певних проблем. Можна дивитися на наших сусідів, які вже готові з нами ділитися. Вони нас дуже підтримують в країнах. Країни, які я відвідала, це Угорщина, Словаччина, Австрія, всі говорили конкретно про те, що вони готові допомагати, готові ділитися досвідом, готові їхати вчити і готові приймати нас на те, щоб ми вчилися. Як і від великих міст, це Будапешт, це в Австрії Відень, так само до маленьких містечок, вони готові показати, як вони це зробили. Тому що, в принципі, коли в них пішов процес децентралізації, коли владу передали на місця, коли мешканці почали вирішувати, що потрібно для їхнього міста в першу чергу, звичайно, що найприємніше, почала збільшуватися кількість населення. Тобто, молодь не виїжджала з міст, інфраструктура почала розвиватися, почали великі кошти давав, звичайно, Євросоюз на розвиток, створювалися технологічні парки, і це дало, звичайно, робочі місця, це дало прибуток до місцевих бюджетів, це дало можливість створення як зон відпочинку, так і зон і промислових зон. І, в принципі, це дуже позитивні кроки, це дуже гарний досвід, який ми повинні взяти обов'язково. Коли ми говоримо про децентралізацію, часто чуємо інколи кардинальні думки з приводу того, як мають відбуватися дотичні до реформи децентралізації, секторальні реформи, особливо найбільше, мабуть, суперечок, це довкола реформи медицини і реформи освіти. На засіданні уряду, власне, під час спілкування із представниками регіональних ЗМІ, профільний міністр освіти і науки Лілія Гриневич зазначила, що освіта має, власне, реформа освіти має відбуватися разом із, власне, не відірвано від самого процесу децентралізації основної реформи. Прошу, будь ласка, коментар, далі продовжимо. Що для нас ще дуже важливо? Синхронізувати відкриття опорних шкіл з будівництвом і ремонтом доріг. Сьогодні, наприклад, до тих опорних шкіл, які ми вже маємо, це 174 опорні школи на даний момент, до них приблизно веде понад 5,5 кілометрів доріг. З них жорстко потребують ремонту 1500 кілометрів. І ми вже піднімали це питання, відповідно, що коли ми формуємо плани ремонтів доріг місцевого значення, ми маємо їх синхронізувати з відкриттям опорних шкіл. Це надзвичайно важливо, щоб ці нові шкільні автобуси, які ми купуємо, не їхали одразу по розбитій дорозі. Ми трохи вирівняли вже ситуацію з шкільними автобусами. Наприклад, зараз, якщо минулого року нам не вистачало до опорних шкіл ще понад 280 автобусів, то зараз ми на позначці 74 автобуси. Але ми плануємо відкривати нові опорні школи. От дивіться, зараз є 178 опорних шкіл, 511 філій. Так, є тут, які області скільки відкрили, ви собі сфотографуйте, маєте тоді статистику, подивіться на свою область. І ми плануємо на наступний рік відкрити ще 140 таких опорних навчальних закладів, куди підвозяться діти, добре обладнаних, щоб діти там змогли мати кращу якість освіти. В деяких об'єднаних територіальних громадах Хмельниччини понад 700 кілометрів доріг, і в них теж формують школи. І дуже часто саме відсутність школи чи переформатування школи викликає найбільше
застережень, і довкола цього найбільше спекулюють. Пане Сергію, яка ситуація зараз на Хмельниччині? Що маємо, скільки вже маємо тих шкіл опорних? І наскільки мені відомо, саме одна з об'єднаних територіальних громад Хмельницької області стала, скажімо так, центром, майданчиком для створення позитивного досвіду, який можна буде потім поширювати на всю Україну. На сьогоднішній день у нас є створених вже 5 опорних шкіл. І ви знаєте, дійсно, ви говорите зараз про Донаєвецьку міську об'єднану громаду, яка програмою ДЕСПРО, децентралізація в Україні, обрана як майданчик, методичний центр для поширення кращого досвіду в системі реформування освіти на території об'єднаних громад. Я вам скажу, насправді, для того, щоб ми нормально, мабуть, ще раз вкотре, вже в 20-те в цьому студії пояснили, що таке опорна школа і для чого взагалі відбувається реформа, я хочу сказати одну звичайну річ. Наші діти ходять до школи не заради того, щоб вчителі отримали зарплату. Школа – це не соціальний заклад, де дітей годують. Школа – це місце, де дітям дають освіту. І виходити з будь-якої школи треба в першу чергу з точки зору контекста. Тобто, яка освіта дається? Ця освіта забезпечує мою дитину, дітей, моїх колег, забезпечить можливістю успішно здати ЗНО? Вони здадуть це ЗНО настільки добре, що вони поступлять потім на бюджет відповідний вуз? Чи потрібно щось змінювати? Тобто, ключовим елементом реформи є зміна якості освіти, якості надаваних освітніх послуг. Якщо ми говоримо про послуги адміністративні, які надаються органами місцевого самоврядування державою, то це так само послуги, тільки вони освітнього характеру, і вони також фінансуються за рахунок моїх податків. Я, відповідно, хочу, щоб ці послуги мені надавалися якісно. А що стосується доріг? Тобто, не лише, щоб не лише була золота медаль у моєї школи, тому що вона гарно, гарно поводилася в школі, а ще й у ті результати між... Департаментом освіти зроблена статистика за минулий рік, і як не дивно, в міських школах підтвердження золотих медалей склало 75%, тобто йшло, умовно кажучи, 100 медалістів, з них 75 по результатах ЗНО залишились медалістами. А в сільських школах рівно навпаки, йшло 100 медалістів, а 25, які по результатах ЗНО залишились. Тобто про що говоримо? Ну так, по-простому, натягнуті золоті медалі. Тобто якість, рівень освіти насправді не відповідає тому, що малювалося в журналах. Не ті там дванадцятки, не відповідали вони. І насправді задача цієї реформи – привести відповідність знання тим оцінкам, які виставляються. Тобто, якщо дитина отримує 12, то вона і на ЗНО потім отримує 12 балів. Я розумію, що хтось може там перехвилювати ще якісь інші речі, але це скоріше має бути виключення, ніж правило. В випадку статистики 25% підтвердження золотих і срібних медалей в сільських місцевостях говорить само за себе. Не потрібно комусь щось доказувати. От вона, статистика, сухий факт. Разом з тим, справді, наприклад, в тому самому Новоушицькому районі, де понад 700 кілометрів комунальних доріг для того, аби створити ту опорну школу і щоб в неї доїхали діти і потрапили вчасно і безпечно, треба, щоб була інфраструктура. А я згоден. А я вам навіть більше скажу. Насправді, от пані Алла була в Польщі. Навірно, про досвід Польщі в системі освіти може і нам розказати. А я буквально два слова скажу, що там початкова і середня школа – це відповідальність громади, а старша школа, де 10, 11, 12 клас – це відповідальність району. І там вчаться тільки дорослі діти, там нема першачків. І всі кажуть, там тільки 10 десятих, 5 одинадцятих, 5 дванадцятих. Тобто діти в своєму соціальному середовищі, тобто нема розриву. І за цю відповідальність за цю школу несе район, ну повіт в Польщі в даному випадку. Тобто там і концепція певною мірою інша. Я думаю, що через якийсь час ми теж до цього прийдемо. Бо Новоушицький район, який ви говорите, там майже весь район одна громада. І там це буде в комплексі. А в Волочиському районі три об'єднані громади і є можливість створення четвертої. І тому завтра там таке питання точно постане. От саме опорна школа – це та школа, яка дає відповіді на ці запитання. Яким чином об'єднати, де покращиться якість освіти? Продовження. Гроші на оту інфраструктуру, звідки їх братимуть і кому даватимуть, в коментарі прем'єр-міністра. І далі продовжимо. Головний пріоритет уряду сьогодні – розвиток економіки.
Але всі маємо зрозуміти, що національний продукт створюється на місцях, а не в центральних кабінетах. Тому нам потрібно чітке партнерство з місцевими органами влади, щоб в кожного регіону і міста була програма розвитку місцевої економіки, була програма створення якісних умов для відновлення промисловості, для створення робочих місць, для розвитку місцевої економіки, як наслідок збільшення місцевих бюджетів. Такі можливості сьогодні є. Видатки на підтримку об'єднаних тергромад в 2017 році дорівнюють 1,5 мільярда гривень. Це більше на 500 мільйонів, ніж минулого року. Це була формула автоматична абсолютно. Що стосується, як і було минулого року, зрозуміло, що більше кількість громад збільшується, і тому розподіл цей буде відбуватись на більшу кількість громад, ніж це було раніше. Ми оптимістично дивимося на те, що ми все абсолютно профінансуємо, в тому числі за кошти спеціального фонду. Власне, інфраструктурні кошти – це кошти на ті самі дороги, на покращення якості життя. Які проекти вже може Хмельниччина реалізувати, готова реалізувати об'єднані територіальні громади? І на чому зосереджуються наші об'єднані тергромади? Ну, я взагалі хочу сказати, що насправді за рахунок коштів інфраструктурної субвенції так само можуть об'єднані громади, не чекаючи наступного року, як казала пані Марія, починати розвивати і за свої кошти вкладати гроші в місцеві ЦНАПи для того, щоб покращити якість адміністративних послуг. Чому це важливо? От я з цього кінця почну. Тому що насправді жителі віддалених сіл, не районних центрів, не промислових районів, вони як сприймають владу? Вони сприймають по тому, як староста видав довідку, які ці довідки, чи йому треба було їхати за довідкою про субсидію в район, чи йому її дали на місцях. Наскільки це зробили оперативно, і вибачте, чи йому при цьому посміхались. Я одному чиновнику казав, слухай, ти не робиш одолження цій людині. Ти отримуєш зарплату з податків, які заплатила ця людина. Ти повинен це робити з посмішкою. Тому що дякувати цій людині, що вона заплатила податки, ти маєш за що жити. І от починаючи з цього, да, зрозуміла інфраструктура. Там додавалося в цьому році створення електронного врядування, забезпечення електронного документу обігу, створення баз даних. Світ не стоїть на місці. На сьогоднішній день гаджети є в 80% населення Хмельницької області. Ми зрозуміло будемо рухатись. Ми от говоримо про мобільний офіс, а я думаю, що через 2 роки ми з пані Марією будемо говорити, вже не мобільний, вже якийсь електронний, вже телефонний офіс вже у нас буде далі. Да? І насправді придбання спеціалізованої техніки, в тому числі для МНС, в тому числі для комунальних підприємств, ремонт доріг комунального значення, я підкреслюю, тому що є багато звернень і зауважень, то саме комунального значення, тобто тих, які на балансі, не державного. Реконструкція об'єктів інфраструктури. Тобто сюди відносяться об'єкти, які стоять на балансі сільської ради. Школи, клуби, дитячі садки і заходи з енергоефективності. Хоча я завжди підкреслюю, що потратити гроші, насправді це дуже просто. Ну, зараз можна наробити багато великих проєктів, навіть проєктів, які пов'язані з дорогами. Тому що дороги треба мільярди, навіть не мільйони. Але яке питання вирішить ремонт конкретно цього кілометра дороги? Чому цей кілометр, а не сусідній? Тобто ми повинні виходити комплексно. Скільки автобусів, машин їздить по цій дорозі? Куди вони їжджають? Якщо це можливо, це дорога до лікарні, можливо, це дорога до опорної школи, можливо, це дорога до ФАПу, можливо, це дорога в найвіддаленіший населений пункт. Якщо там буде якісна дорога, то в цьому селі покращиться демографія. Тобто, що ми вирішуємо? Власне, ті об'єднані територіальні громади зазвичай, ну принаймні в нашій області, створилися там, де колись в 20-му столітті були ті містечка. Тому що і Сатанів, і Берездів – це колишні містечка, в яких вирувало життя. Хай, можливо, не так активно, скажімо, в Кам'янці. Колишні районні центри. Колишні районні центри. І все-таки завданням є повернути туди життя. Відповідно, для того має бути ота економіка, можливість для розвитку тих підприємств, великих, малих, середніх. Що можна, що варто запозичувати у сусідів для того, аби створити оті технопарки, дати можливість людям не їхати в ту саму Польщу, Австрію, навіть там Уельс чи ще кудись, аби заробляти гроші, а заробляти гроші в себе,
на своїй землі за принципом «де народився, там і пригодився». Ви знаєте, вчора в місті Натішин ми провели економічний форум, збирали підприємців, говорили з ними, говорили, радилися, що потрібно робити, що потрібно змінювати і що покращити. Ви знаєте, що хочеться сказати з досвіду Європи, на мене лежить бумажка, де написано, що кредити для малого і середнього бізнесу там видаються під 1-2%, для великого – 3-5%. Тобто, а вчора на економічному форумі нам сказали, у нас стартує кредит від 20%. Тобто ми розуміємо, що 24,5% стандартно. В них створюються податкові пільги. На жаль, у нас немає можливості на місцевому рівні регулювати ставку по оренді. Ну, є, але там все одно дуже висока виходить ставка по оренді землі, державні податки, ПДВ, прибуток, монополія на освітлення, на плату за освітлення. Тобто місцева громада, місто, вони не мають всіх важелів того впливу, всіх регуляторів, щоб допомогти розвиватися бізнесу. Це має бути обов'язково державна політика, яка би допомогла цим містам розвиватися, створювати робочі місця, створювати інноваційні інкубатори, де би люди могли розвиватися, тому що насправді виїжджає молодь. Молодь в нас розумна, молодь в нас активна. Це IT-технології, які повинні розвиватися, це будь-яка сфера. Зараз всюди. Зараз електронне врядування – це такий один із важливих етапів розвитку України і, звичайно, міст і ОТГ. Тобто повинна допомагати влада. Вона зараз великі кроки по децентралізації, спущені фінанси, даються на розвиток інфраструктури, але ще потрібна допомога саме в регуляторній політиці. Разом з тим, не лише фінанси, не лише повноваження, а й відповідальність. Теж. Тут треба підкреслювати, що ще й відповідальність. Адже не лише місто може там, місто отримує освітню субвенцію, але воно має думати, чи це саме об'єднана територіальна громада, за який рахунок вона отримувати технічний персонал. Я хотів би додати, що насправді в цьому році ми так говоримо освітня субвенція. Я хочу нагадати всім, що крім освітньої, ще об'єднані громади міста обласного значення отримали компенсаційну дотацію, як компенсацію витрат власних ресурсів на енергоносії і на оплату праці технічного персоналу. Вона не перекриває всієї суми, але це той стимул. Думайте, розраховуйте власні фінанси. Чи вміють наші громади розпоряджатися своїми бюджетами, адже справді значна частина коштів податку залишається саме в них. Що тут необхідно змінити, можливо, чи просто треба час, щоб навчитися? Ну, давайте чесно. Найбільшою проблемою взагалі громад є кадри. Це правда. Тому що кадри ще в районному центрі знайти можливо, і то не на всі посади. Кадри в сільській місцевості – це взагалі величезна проблема. Де знайти фінансиста, який правильно облікує доходи? Ви знаєте, що в цьому році ми, коли робили з об'єднаними громадами такі зустрічі, які стосувалися використання бюджету, то дізнавалися про те, що наразі громада декларує, що їй не вистачає 5-7-10 мільйонів до кінця року. Але коли починає департамент фінансів обласної адміністрації починає перераховувати бюджет, то оказується, що темп приросту прибуткового податку закладений 10%. Тобто не 17,8, так як по всій Україні, а 10. Ну, понятно, як не вистачає доходів, то не вистачає на якісь витрати. Тому зрозуміло, що якісна підготовка бюджетів. А ще ви знаєте, я сьогодні говорив на зустрічі, на якій були ми з Марією, яка стосувалася адміністративних послуг. Не буду свідомо називати, яка громада, можливо, керівник не хоче цього, але він сказав одну цікаву мені річ вже в кулуарах. Він сказав, ви знаєте, я почав рахувати власні доходи, тому що 100% єдиного податку зараховується в місцеві бюджети. Коли я подивився, що в мене є магазин, в якому 8 чоловік, і ми їх всі знаємо, і він в райцентрі, а я взяв дані з податкової, там одна людина оформлена. Каже, почекайте, я пішов до підприємця цього, каже, слухай, ну ти хочеш вуличне освітлення, ти хочеш нормальну дорогу, ти хочеш харчування в дитячому садку для своєї дитини, але податки при цьому ти мені платити не хочеш. І от він сьогодні приїхав в Хмельницький, і після нашої зустрічі він мав їхати в інспекцію з охорони праці з проханням, щоб була здійснена така перевірка, яка би встановила, насправді, яка кількість підприємців, людей цього підприємця працює, тому що це ж місцеві податки. Вони 100% йдуть в місцевий бюджет. І на сьогоднішній день ті громади,
місто Хмельницький в такій самій ситуації. 100% місцевий бюджет міста Хмельницька. Тобто, навіть не об'єднана громада, міста обласного значення. Це 100% місто Нетішин. Вони прямо зацікавлені, щоб підприємці і бізнес були чесними. Скажіть, будь ласка, а чи отримали об'єднані тергромади і міста все-таки механізм, за яким вони зможуть не на особистих стосунках і знайомствах з тим чи іншим підприємцем, який працює в невеличкому містечку чи селищі, вирішиться це питання? Чи є механізм отої перевірки? Закон є. А чи є вже ті кроки, як це має здійснюватися? Чи ще поки що чекаємо? Насправді, законом передбачено було, що такий механізм мав розробити уряд до 20 березня. Я, наскільки свідомий на цю хвилину, я ще не бачив такої постанови Кабінету міністрів, якій було б зазначено ці кроки і ці механізми. А що стосується персоналу і всього решта, до речі, я хотів би, щоб от навіть в частині тих адміністративних послуг, сьогодні Марія от говорила, в них є ще одна частина, яка стосується навчання, яку ми не зачепили. Думаю, що це пані Марія, привідкрийте секрет. Що можете, чим можуть допомогти ті міжнародні донори для того, аби навчити наших наш персонал працювати ефективно і з максимальною користю для громад? Міжнародні донори і, зокрема, Європейський Союз розробили, також допомогли нам розробити програму тренінгів для персоналу центрів адміністративних послуг, також для працівників органів влади об'єднаних територіальних громад. Це досить детальна програма, яка передбачає не лише навчити адміністратора, як надавати послугу, але і також вона включає в себе елементи ділової етики, як правильно поводитись, що таке гендерна рівність, як правильно розмовляти, як вести себе, як забезпечувати екологічний баланс. Тобто це ті важливі аспекти, на які зараз Європа звертає найбільше увагу. Але проєкт, яким я займаюся, він пішов навіть далі. І ми не лише тренуємо персонал центрів адміністративних послуг, ми також працюватимемо із населенням. Ми будемо пояснювати, що таке центр адміністративних послуг, як саме користуватись, куди йти, що робити, які можливості центри надають. Тому що це не лише послуги. Ми плануємо також там робити, наприклад, робоче місце просто з комп'ютером, де людина зможе прийти, сісти, заповнити заявку, відкрити, зробити щось потрібно і отримати кваліфіковану для цього допомогу. Для того, щоб населення зрозуміло, на що воно може розраховувати від влади. Власне, про перспективи децентралізації і про те, що отримують ті, хто йдуть першими. В коментарі наступному увага Геннадій Зубко, віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Прошу, будь ласка, коментар. Простих рішень не буває в реформуванні. Нам дуже важливий постійний фідбек від органів місцевого самоврядування, від об'єднаних територіальних громад, тому що розробивши закон, прийнявши його в Верховній Раді, потім прийнявши під цей закон нормативний акт в вигляді постанови Кабінету міністрів, нам дуже важливо подивитися на імплементацію цього акту, потім врахувати, які виникають питання, і вносити зміни. До речі, от 9 лютого ми проголосували в Верховній Раді додаткові закони, які повинні підсилити, да, і можливість приєднання до новостворених громад і об'єднання суміжних районів. І, до речі, закон дуже важливий про службу в органах місцевого самоврядування, тому що коли ми кажемо про лідерство обраних людей, нам потрібно його підсилювати, лідера саме фаховими людьми. І дуже важливо те, що ми за рахунок цього закону змінюємо систему оплати праці. Тепер місцеве самоврядування може визначати самостійно, скільки платити тому іншому менеджеру, якщо він є ефективний. Ми зможемо створити кадровий резерв, ми зможемо відбирати по компетенціям і ми можемо деполітизувати ситуацію. Це також важливо, чому? Тому що саме згідно цього закону депутат, який обраний в цій раді, не може працювати в виконавчій владі. Або той, хто працює в виконавчій владі, не може бути обраний депутатом. Щоб не було у нас поєднання практично політичного впливу на виконавчий комітет. Власне, що можемо говорити, що маємо нині в нашій області, і як наші люди ставляться до цих процесів децентралізаційних на сьогодні, по 3 роках від початку, від старту децентралізації в Україні? Будь ласка.
Ну, я хочу сказати, ми робили загальне опитування, і, як не дивно, десь порядка 30% жителів Хмельницької області знають, що це таке, навіть тих, хто проживає в об'єднаних громадах, і розуміють, для чого це зроблено. Десь порядка такої самої кількості висловили дуже цікаву думку, нам все одно. Ми не бачимо ніяких змін, от. А ще майже 40% жителів області сказали, що вони нічого не чули про цю реформу і навіть не знають, що це таке і звідки вона взялась. Я це, знаєте, цю статистику говорю до того, що насправді існує якась критична маса населення, і вона не завжди більше, ніж 50%, яка робить реформи, яка нею цікавиться і яка думає про те, що з цього буде. І існує так само якась частина населення не тільки в Україні, в країнах Європи, яка сприймає будь-які реформи як даність. Зробили реформу, значить дуже добре. Що ми маємо? Маємо зростання місцевих бюджетів майже в 9 разів за минулий рік. Маємо перевиконання дохідної бази об'єднаних територіальних громад в середньому по Хмельницькій області на 142%. Маємо майже півмільярда додаткових коштів в цілому в розвиток інфраструктури Хмельницької області. Хочеться сподіватися, що справді той процес латання дірок закінчиться дуже швидко, і ми перейдемо до наступної фази, до наступного етапу, до етапу швидкого, стрімкого розвитку. І кожен на своєму конкретному житті, на своїй родині відчує ефект, позитивний ефект тієї децентралізації. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки.